ті голови, які озвучують, що, мовляв, російському Чорноморському флоту з числа росіян, що озвучують, що йому там нічого ловити в Чорному морі, вони водночас говорять, що Росії треба терміново розробляти свої безекіпажні катери. А який сенс в тому? От ви розумієте, ну, для чого росіянам мати безекіпажні катери? Що вони ними можуть досягати по українських цілях, якщо вже це припустити? Цивільні судки? Ну, я думаю, для того, щоб перш за все в інформаційному полі розкручувати цю тематику, а по-друге, виходити на якісь виставки або знімати якісь пропагандистські ролики про те, що в нас є, тобто у них, я про них зараз говорю, у них є такі самі розробки, які більш потужні. Ви, мабуть, пам'ятаєте ту виставку, де щось було подібне представлено, розписані тактико-технічні характеристики у цього російського дрона, але далі справа не пішла, тому що це певна розробка, певний проект, який ще потребує і досліджень, і тестування, і так далі, і тому подібне. Але абсолютно вірно, з точки зору, і це дуже багато що пояснює, з точки зору того, що Росія є країною-терористом, а тероризм, ну, скажімо так, це останній інструмент у таких держав, як Росія, то, власне, вони дійсно можуть загрожувати або планували загрожувати і планують загрожувати цивільним суднам. Росія не стидалася наносити удари ракетами по цивільних суднах. Це було, зокрема, і в Одеському порту. Тоді загинув лоцман Одеського порту, до речі. То, власне, ці дрони, вони і планують, я думаю, для того, щоб впливати на судноплавство у тій акваторії Чорного моря, у ті, на тій локації, де сьогодні проходять і наші експортні маршрути, де сьогодні, ну, планується, скажімо так, і відповідна робота, і збільшення обсягів цієї роботи, пов'язаних саме з вантажообігом цивільних суден. Їх стає більше. Тому треба погрожувати, треба працювати, як кажуть, за терористичними правилами. Можливо, і ця формула тоді б спрацювала. Я думаю, що якщо Росія навіть дійде до, скажімо так, якогось етапу створення таких морських дронів, то, можливо, ми станемо свідками морської битви дронів на деяких локаціях, хоча Чорне море не таке велике, як це, наприклад, вже відбувається в нашому небі, коли між собою б'ються українські дрони і російські. І навіть такі відео вже стали з'являтися, в тому числі, в інформаційному полі. Тут дуже багато залежить від того, як будуть інтенсивно працювати наші розробники, тому що, я думаю, якщо вас зараз почули автори Сі-Бебі, що вони трошечки загальмували, це для них буде певна мотивація, і вони зараз будуть ще більше працювати. Це добре, що є така конкуренція, здорова конкуренція, і є ще багато роботи у цих дронів. Я не даремно казав про порт Новоросійськ, не даремно. Я розумію, що нас зараз моніторять, що зараз там, можливо, і почнуть якісь заходи безпеки підсилювати, але ми ж не відкриваємо військові таємниці, ми говоримо про напрямки продовження нашої боротьби. А Кирило Буданов, до речі, навздогін до цієї теми Магур, їхнього розвитку, він в виданні «Українська правда» казав, що розглядають варіант того, аби на Магури, з огляду на їхню успішність і таке просування по Чорному морю, поставити ще й системи протиповітряної оборони. Ну, знаєте, такі вже думки почали з'являтися, що, мовляв, от зараз наші беки, тобто безекіпажні катери, пройдуть поближче до Новоросійська, там, де ще якісь залишки А-50-х літають, і по них як запустять зенітні ракети, та й позбивають. Я не знаю, чи це фантастика, чи, в принципі, можемо про таке мріяти. Ну, мріяти ми можемо завжди, тим більше про таке, все, що може прискорювати, наближати нашу перемогу. Ви знаєте, я коли вперше це почув, ну, питання з огляду на те, що може створюватися на Магури? Так, якщо ми говоримо, то перше, що кидається в очі, так, ну, має бути відповідна платформа для того, щоб розмістити систему протиповітряної оборони, яка має певний функціонал. Це виявлення цілі, це захоплення цілі, ну і, власне, вже там нанесення ураження по тій цілі. Перш за все, ми ж говоримо про повітряну. Яка це може бути ціль? Ну, суперово було, якби влучали дійсно в якийсь там А-50 або в якусь сушку.
тушку, ну, вибір, як кажуть, величезний. Та й дрони збивати теж було непогано. Наскільки це технічно можливо, я знаю, що генерал Буданов, він говорить про те, що має бути відповідне технічне, технологічне рішення. Хоча от якщо така розробка дійсно з'явиться і матиме перспективу розвитку, а ще більше вона дійсно вражатиме повітряні цілі, ну, це буде черговий прорив у технологіях. Це дійсно те, що змінює на сьогодні, як модно говорити, філософію війни. Сьогодні, до речі, от з цього приводу спілкувався з побратимами з нашого підрозділу, який працює на Запорізькому напрямку. Звичайно, там мова не про море, але про технологію війни. Це те, що дійсно, якщо ми робимо ці прориви, допомагатиме нам в цій війні перемогти. Це дійсно те, що сьогодні є інструментом досягнення завдань і цілей тієї чи іншої воєнної операції по звільненню наших тимчасово окупованих територій. Тому, як кажуть, маємо рухатися вперед. Добре, якщо це вийде, я, чесно кажучи, буду аплодувати, тому що, ну, це щось на сьогодні, мені здається, з області фантастики, але тим не менше, якщо про це говорять, знаєте, я так скажу, якщо про це говорять, то це не дарма, це не просто так, аби поговорити. Йдемо далі. Коли ви згадали про ваших побратимів на Запорізькому напрямку, поговоримо і про безпосередньо сухопутні бої. До технологій потім повернемося, тому що є ще що обговорити. Зрештою, теж Запоріжжя, так? Там підрозділи якраз Української добровольчої армії воюють і звільняли території нашого окупованого тимчасово Запоріжжя, і на Бердянському, Великоносілківському напрямку, та і на Оріхівському. Власне, саме на цьому Оріхівсько-Токмацькому напрямку росіяни після Авдіївки, здавалося, що вони здійснять спробу відрізати або зрізати цей наш виступ, але і під Авдіївкою зараз наші офіційні речники кажуть, що наступ російський зупинено, і тут виглядає так, що російський наступ зупинено. Це вже об'єктивно можна говорити про якесь певне виснаження ресурсів, чи це чергова пауза перед чимось більшим? От на вашу думку, пане Сергію? Я думаю, що поки що на даному етапі ворог повністю не вичерпав свій ресурс, який він планував задіяти саме в цих наступальних діях. Можливо, проводяться якісь певні ротації, можливо, перекидання якихось відповідних резервів, в тому числі, скажімо так, з одного напрямку на інший, тому що, наприклад, сьогодні дійсно, якщо там говорити про цей Роботінський виступ, то це не виснаження, ворог бере певні паузи, він проводить дії, вони не такі активні, що там, як на Бахмутському, на Авдіївському напрямку, але тим не менш, вони такі дії проводять. То я пов'язую все-таки з тим, що ресурс ще відповідний є, він був розрахований в будь-якому разі, як мінімум, до виборів чи призначення, чи чергового обрання так званого на Росії, тобто вибори так званого президента Російської Федерації. Тому з огляду на цю дату, на цей дедлайн, вони і розраховували певні свої дії, щоб знову таки і мають якісь територіальні відмітки для того, щоб намагатися до цієї дати вийти саме на ці території, на ці рубежі. Тому, якщо там на півдня, на день якось стихають ці бої, це не говорить про те, що завтра не буде такої ж інтенсивності, як це було, наприклад, напередодні. Тому, знаєте, коли говорять, що сьогодні ситуація без змін, ми прекрасно знаємо, що завтра вона, ця ситуація буде змінюватися. Тому що особового складу ворога достатньо, ресурс накопичений, відповідно. Тому це певні такі оперативні паузи. І вони, до речі, досить такі короткі. Звичайно, з нашого боку намагання скористатися такими маленькими, дуже маленькими вікнами можливостей, аби виправити можливі такі помилки, які були допущені перед цим. Такі дії сьогодні ворожі мають певний успіх. Але й ворог, ще раз хочу сказати, він прекрасно розуміє, що в нього це вікно можливостей відкрилося, коли ми говорили і продовжуємо говорити про дефіцит артилерійських снарядів, хоча ці питання наразі
Я не буду за весь фронт говорити, я не головком і не командувачним напрямком, але на певних локаціях ці питання сьогодні стали вирішуватися швидше. Оце я точно можу сказати, саме з забезпеченням снарядами, БК, тобто ці заявки, які надходять, вони дуже швидко реалізовуються і є таке постачання. І ще раз кажу, не можу говорити за весь фронт, сподіваюся, що це вже стане якоюсь такою не тенденцією навіть, а це стане практикою, коли необхідна така кількість снарядів, вона буде надходити. А хоча пам'ятаємо, як наші союзники говорили про те, що, мовляв, українці, вам треба просто влучніше стріляти. Ну, слухайте, снарядів багато ніколи не буває. Власне, і про дрони можемо так говорити. Їх багато не буває, це розхідний матеріал, і Росія усі свої здобутки на полі бою, вона знаходила саме за рахунок, по-перше, використання авіації, а по-друге, за рахунок оцієї несамовитої кількості снарядів, які вони могли випустити і закривати повні площі, там, квадрати цим вогнем і цим металом. Ну, от ви якраз згадали про снаряди, що вони стали оперативніше постачатися на фронт. Це від питання якраз таки логістики, розподілення цих снарядів, чи це від питання того, що вони банально з'явилися? Адже ми з вами знаємо, що була ось ця ініціатива Чехії і президента Чехії Петра Павла, який, нагадаю, є генералом НАТО, він служив впродовж тривалого часу у НАТО, і от саме за його ініціативи Чехія знайшла 800 тисяч снарядів. 800 тисяч – це насправді чимало. Це насправді чимало. Але я впевнений, що ще вони всі не закуплені, не поставлені до України, хоча можна припустити, що справді, напевно, якісь партії вже почали з'являтися, оскільки одразу з кількох напрямків відгуки навіть військових пабліків з'явилися, що там пишуть хлопці про Бахмутський напрямок, що там побільшало снарядів, і арта працює люто. Сьогодні писав піхотинець 59-ї бригади Серж Марко, відомий такий блогер в Фейсбуці і боєць паралельно 59-ї бригади. Він писав, що ух, арта шарашить там окупантів. Ну, тобто, чи варто припустити, що вже чеські снаряди з'явилися? Чи це з чимось іншим, на вашу думку, пов'язано? Я думаю, що це не суто чеські снаряди, хоча ви зараз відзначили про президента Чехії, власне, те, що ми відзначали також і з вами спілкуючись до цього, і з іншими колегами, про те, що солдат солдата відчуває, він розуміє, що йому необхідно на полі бою. Дійсно, оці 800 тисяч, про які йде мова, я навіть більше скажу, я сподіваюся, що все-таки війна має свої правила, і ці правила говорять про те, що про свої ресурси ніхто ніколи не повідомляє. Це зрозуміло, так? Бо за ресурсом можна ворогу розрахувати, зробити математичний розподіл того чи іншого БК, де, як його застосовувати або певні дії проводити. Тому оці 800 тисяч, але навіть якщо вони озвучені і така цифра, то при тій інтенсивності сьогодні, в середньому, звичайно, я кажу, яка ну, є на сьогодні на полі бою, плюс-мінус, це середнє, ще раз хочу сказати, ну, принаймні, це приблизно на кілька місяців, десь до півроку нам мусить вистачити цих 800 тисяч. Оборона. Але, буде, знову таки, на цьому ж ніхто не збирається зупинятися, я сподіваюся. Прошу? Оборонних боїв кілька місяців, правильно? Так, звичайно, ми сьогодні говоримо лише про активну оборону, лише про оборонні бої. Сьогодні, ну, про який наступ? Нам треба втримати ті рубежі, які на сьогодні є, а завдання цього року, принаймні на найближчі кілька місяців, це вистояти і втримати ситуацію такою, як вона є на сьогодні. Так от, дійсно, коли ми говоримо про снаряди, по-перше, це і логістика, в тому числі, вона прискорюється, і те, що снаряди стали надходити, і дійсно ми бачимо, що арта сьогодні працює, такі дані надходять абсолютно вірно від наших побратимів з інших локацій, з інших напрямків фронту, це не може не тішити. Це не має нас заспокоювати. Я вже сказав про те, що снарядів багато не буває, їх треба більше, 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 щоб боєць не заглядував, що в нього там в ящику залишається, і наскільки вистачить цих боєприпасів. Хоча при цьому дійсно ми говоримо про те, що має бути влучна робота, і та техніка, яка у нас на сьогодні є, в тому числі
західного зразка, вона дозволяє це робити. Робити інтенсивно і робити влучно. Тому сподіваюся, що ці питання будуть закриватися, і от так, як вони почали швидше вирішуватись, вони будуть швидше вирішуватися і надалі. Тому що під час війни логістика має працювати просто бездоганно.